Ай, шумно. Поки на це ложку все поскидуємо. Ні, то... Оля, бачиш, всі згадають. Денисику, Да, винести на піч цей баняк. я винесу його потім. Туди до баби до комори. Та, я поки отут буде, поки коробки. Так, коробки лише Кімната і то, в принципі, пустує. Так само їх можна буде там до бабиної хати і поставити на цей. Їх треба буде на під, поки зараз цю кімнату зробимо, потім до цієї візьмемо. Це що, ти тут у баби в коморі положити на той год і все. Добре. Там, так, але кажуть, так і там треба. Але це треба року, що не буде і сюди. Що, баб, ти кажеш? Ну тут цього року не буде, бо на горі робити тут. А на горі я що там робити буду? Ти ми ж сюди потихоньку, я ж цю кімнату робити буду. Ну, ти все доведете сюди і все. А потім вже, Оце теж забрати з мене? Та, це все забирай туди, на ту кімнату. Все лишнє в ту кімнату, все лишнє в ту кімнату. муку треба віднести, цукор. Та, це все я віднесу Це потім. все треба поносити на гору. Поки ще так лише зробимо. Давай там. Порядок плюс-мінус. Сказав про інструмент? А та нічого, мені ж допомагав збирати його. Я не знаю, ліпше спити. Ну то. Просити будуть. Ага. Ну, так якби знаєш, що так я б знімав рекламу Дніпроема зараз. Яку мені не заплатили. Ось штука, яка прикольна. Ага, це це- для зварювання? Так, це дорога дуже сильно. Добрий день. Добрий день. Осторожно, вона дорога. Штучки теж забирати? Які? Так. Ну, рулетку лиш можеш лишити. Я ж кажу, я роблю рекламу Дніпроема. Можеш сказати. На подушки оці во. Що? Нам цих подушок треба? Ні, викидаємо все. Викидаємо, давай, коротше. Табуретки теж забираєш? Табуретки, ну, не знаю, типу, поставлю, поки в цій кімнаті будуть, типу, стояти вони. Все. Напевно, тюль або штора. Ну, не знаю. Чуєш, прикольно? Ну, кажи ти, що тобі треба, лишай. Поки що відкладу на бік, добре? Окей. Поки цю частину натягати не буду. О, а це підодіяльник, це теж можна лишити. Тільки не треба залепити. А де ти мусорні мішки поставила? Там два збоку. Чуєш, що? Ти зараз все лиш. Та ні, та все не треба лишати. То занадто круто вийде, якщо все лишити. Мав якийсь журнал. Фотографії. Що? А, там мішок там є? Секунду. Робимо як? Робимо отак. Ти звідти можеш забирати все, а я тут дивлюсь, що тут. Не повинна лишити. Мені їх треба. Що тобі треба, лишай? Мені нічого не треба.
Я викидуватися планую. Як? Це що? Ага. Що ти хочеш знати? Не знаю. Я все нічого не хочу. Тут теж якісь нитки. Треба попа... Ти знаєш, для чого можна було їх лишити? Якщо що? Давай. Якщо щось, я своїй бабі віддам. Давай перший стегу візьмемо. Зяк, а ну? Чекай, секунду, я цього забираю і все. Давай, я тримаю це собі. Виділа би, баба що зробила. Баба? А де там кець ти відривала? Бачиш? Ти його Лампочка теж не робоча. Кидайся сюди. Викинься. Все, що похоже на дерево. Так, оце мені нужне. Ну це я... Ось про це ще треба задуматися. Це мені нужне. Це було така не буде. О! Нормально виглядає. Та я б ще все вбирала. Я Боже. думаю, що не вряд ли. А це все, що потрапка. Саме все вбирала. Ні, Добре, що це. гарно буде. Шарфік, тобі очі закриваєш. Дрова. Дрова. Тоді понесу це все. Це що? Там є. Поріжу. Не надо. Що? Мені теж не надо. А може цю хусточку лишити? Бабі беру. Так, оце я лишу. Оце я лишу. Як не треба буде, то я просто на тряпочки звідберу. Заберись. Оце. Це теж не буде. Як тут не пригодиться, то так. Кс-кс-кс. Ні. Отут. Зараз буде весело. Дай вже йде. Чекай! О, оце штори. Кому ці штори треба?
Може на горі зачіпати? Чекай, він не роби. Я ся бою. Крий. Забери. Все одно дрова піде, поріжеся. Котел кине, котел буде горіти. Чого? Блін, а розіб'ю його буде хана. А якби ти розкрутив? Та то тут розкручувати дай жити. Може бути, зараз. Ано. Оце во. Та Ану. там що воно? Нічого, нічого, я їкаю. А ти це знімаєш? Не. Цяки треба згинати. Не шполка? Ні, в машині. То що, чому не його? В машині. Піди в машину. Ключ де? А де ключ? Я тобі дав. Там ззаду. Там під колесом, де відкривається ця штучка. Ти цукеру будеш. В принципі. Значить, я маленька цукеру. Зараз Вероніка принесе молоточок. Це дуже так відриваєшся. Саудепія. Має випадати вже. Щось тримаєш. От. Ага. Чекай. Нема запхати так. Нема нічого. Та як нема нічого. Треба з машини Забрав. щось цей взяти. Ти й добре. Мене тут треба?
А ти хочеш? Не знаю. Дай. Що? Там якось підачі ту сукеру тоненьку. А мені наш. Такого зараз з боку пуль. І все. Ну нащо мені цього збоку пуль. Я хочу. Але завісі муші відірвати. З яких завісів? Де це все згорить потім? Сонці. Катя, ви Ну, зараз вас буде. поб'ють. Зараз буде Амонгом. Воно ще на завісах стояло, не знаю в якому році. Що тут? І з цього боку. Все, чекай. Тихо. Не знаю. Ох, нічого собі. Солдатівська фігня. Ти де? Бий, бий. Ну, давай, Ніхто не розбив. Хай. Чекай. Чекай. А де молоток? Коротше, мене це забрали зараз. Добре? Що? Вірю. Та? Що добре, брат? Та зараз. Чи вже сидіти? Розбираємо. Кидай належить. Йдемо туди. Конечно. Та й наша, якщо вона відходився. На дрова підеш, шкода? Аллебія. Що?
Солодепія, одесь екстремал. Треба цей мебель так гукнути, зразу розповсюдити. Що, теперішні меблі та? Та ще така меблі. Ох. Ерунда. Дякую, Боже, тобі здоров'я. Все. Це метод так треба як... А що ти поможеш? Ти не поможеш, Кать? Але мопак. Киць, візьмеш зараз, позбираєшся все, мішочок. Ой, засраті. Що я наробив, що я тут наїло? Як у мене... Баба не діагнози можна викидати, да? Чи не стоїть? Та ті можна десь не буде на горище кинути, ти не буде так стояти. У мене щит є. Тобі щита треба? А де отакого? Колись робили меблі. Що там?
Та йопта. Козли Стамбул ти є. А я би лише ламав. Опа. Ух ти. Нормально. Так, одна сторона готова. Зараз так само друга сторона. Металлом.
Ще дофіга роботи. Це капець. Коротше, це вже відірвали. Зараз це все. Це винесі, це винесі, це винесі, оце винесі. Все на мусор поїде. Все, пішли. Давай, що ми беремо? Я поки оці витягну. Зараз мусор, коротше, на двір повикидаємо. Майдані. Не знаю, включи світла поки, щоб було світло. Ну, в коридорі і в тій другій хаті. Оце нам треба взяти. Яким чином? А отак, легоньке. Пошли. Там мене видно, правда? Так. Та нічого. Популярний стан. Обережно. Блін, я такий... Це несу так, якби на машині їхала. Не збиває в різні сторони, бачиш? Заходи. Руль до упора. Вправо. Давай піднімаємо тако. Отак, щоб пройти в двері. Осторожно. Вертай. Ще. Осторожно. Куди? Ні. Куди мене сім? Паду. Що ти сам зробиш? А, поріжу. Став туди, де то я накрию його. Став. Став.
Пошли. Та тихо будь. Барон. Пішли зараз ті мусорні мішки там виставимо, що якщо вже би знаєш. Та ні. Сам потягну. Все, я зараз там той мусор повиношу. Фух. Коротше, все. Більш-менш трохи розібрались.